17 липня виповнилось 20 років з дня підписання Україною Європейської конвенції з прав людини. З цієї нагоди в обласному центрі Закарпаття зібрали судді місцевих загальних та апеляційних судів так званого Західного регіону. Всі разом впродовж 2 днів були учасниками семінару, темою якого і стали основні права людини, прописані у конвенції. Ми можемо сказати, що в судовій практиці вже відбулися, і ми можемо це констатувати, певні титанічні зрушення в напрямку захисту прав і свобод людей на інших мовах. І тому найкращим способом, ми так вважали, відсвяткувати цей ювілей було провести навчальний семінар для суддів з питань верховенства права і практики застосування європейського суду. Під час семінару фахівці Національної школи суддів провели лекційні заняття, які супроводжувалися жвавими дискусіями між самими суддями та стосувались основних положень Конвенції з прав людини. Національна школа працює вже досить довгий час за зовсім іншими стандартизованими програмами, ніж це було колись. І ми максимально впроваджуємо інтерактив, щоб навчання суддів не було, скажімо, таким лекційним. Подача матеріалу була не лише лекційною, а застосовувалися такі методи навчання, які би формували у суддів навички застосування тих чи інших положень. Такий семінар на Закарпатті проводиться вже вп'яте. Його організатори відмічають важливість їх проведення, адже саме положення Конвенції з прав людини є основним пріоритетом для суддів при здійсненні ними правосуддя. За цей час Конвенція стала частиною національного законодавства. І не тільки судді, але і державні службовці, органи правопорядку і так далі, але і судді особливо, вони застосовують і Конвенцію, і практику Європейського суду у своїй щоденній роботі. Під час роботи семінару учасники також мали нагоду побачити документальний фільм про роботу Європейського суду з прав людини. Ініціаторами його створення виступили самі представники європейської інституції.